придбав в тому році зубр 16 кВт, потопили вже майже цілу зиму, котлом задоволений, яка у нас автоматика до нього, я виставив на 50, насос працює 52, ось такий насос підключений у нас, зараз котел працює, можемо подивитися, як він горить, топлю зазвичай такими дровами, однієї загрузки вистачає часів до 10, зараз з відключеннями електроенергії 4 часа відпрацював, виключається світло. Накриваємо турбіну. Відкриваю великий круг кран. І все. І він 4 часа жде, поки включиться світло. Потім включили світло, назад повертаю краник. Включається автоматика. І все. Котел далі працює чудово. В хаті тепло. Котел справляється. Всім рекомендую.